Мої вітання, це програма «Після новин». Сьогодні спілкуємося з Олегом Чорним, директором департаменту охорони здоров'я Чернівецької обласної державної адміністрації. Пане Олегу, добрий вечір. Добрий вечір. Передусім, запитання, так в лоба, тому що на екрані зазначено, чи є довіра до вакцинації. Від чого залежить довіра до вакцини, до процесу вакцинації? Тому що з одного боку отримати вакцину, так, громадянину, немає значення, чи то держслужбовець, чи освітянин, чи з іншої категорії верстви населення, це одне. Та що отримати вакцину ефективну і безпечну. Потрібно ще провести успішну, звичайно, що вакцинальну кампанію. Тому що питання щодо довіри до вакцини і авторитетність антивакцинального руху нині виходять на перший план. Тому одразу запитання повторюю, від чого залежить довіра до вакцинації? Дякую за питання. Ми почнемо з того, що вакцинація на сьогоднішній день – це єдиний спосіб добитися колективного імунітету, це єдиний спосіб подолати цю хворобу. На сьогоднішній день вакцинація – це є, можна поставити тире, це є безпека держави. Звичайно, вакцинальна кампанія почалася у нас ще в лютому 2021 року. І якщо ми беремо березень місяць 2021 року і беремо вересень-жовтень також з цього року, звичайно, динаміка є позитивна. Тому що ми за березень провакцинували близько там, 4 тисяч осіб, а за вересень-жовтень більше 80 тисяч осіб в розрізі кожного місяця. Однозначно, динаміка позитивна. Я вакцинувався один з самих перших на Буковині. Я вакцинувався приблизно 4 березня першою дозою і десь на початку літа другою дозою. А якою вакциною? Перший раз я вакцинувався AstraZeneca, другий раз я вакцинувався Pfizer. І вся моя команда з департаменту охорони здоров'я також вони вакцинувалися одні з самих перших на Буковині. Ми однозначно розуміли, розуміємо і будемо розуміти те, що це єдиний спосіб подолати цю хворобу. І чим більше ми будемо про це комунікувати, чим більше ми будемо розповідати про це людям, тим люди будуть ставати більш соціально відповідальними, там, один перед одним, перед своїми друзями, колегами, і все-таки приходити і вакцинуватися. Я вам ще раз кажу, що вакцинація на Буковині триває досить непогано. Ми відмічаємо позитивну динаміку. В розрізі України, в розрізі нашої кількості населення, звичайно, ми в кількості не можемо, скажімо так, порівнюватися з Дніпропетровською областю, з Харківською областю, чи Київською, чи Львівською областю. Кількість наших декларантів в рази менша. Завжди говорив і буду говорити, що вакцинація потрібна, тому що сам особисто переконався і переконуюсь кожного дня, кожного тижня я стараюся бути в реанімаційних відділеннях наших госпітальних баз, безпосередньо в реанімаційних відділеннях, де є важкі пацієнти. Ви знаєте, що в реанімаційних відділеннях найважчі пацієнти. І коли я дивлюся історії хвороби, жодного пацієнта вакцинованого. Ми аналізували кількість вакцинованих пацієнтів в наших стаціонарах за останніх 2 місяці. Близько 2-3% всього-навсього вакцинованих пацієнтів було в наших стаціонарах. Тобто, однозначно, якщо ти провакцинувався, і ти можеш захворіти, таке може бути, але ти перенесеш ковід набагато в легшій формі або в середній формі важкості. Якщо ти не вакцинований, то якщо ти попадаєш в стаціонар, то, скоріш всього, що це вже середня форма важкості, і, на жаль, дуже часто вона переходить в важку форму важкості. З іншої сторони, ми чітко маємо розуміти наступне. Якщо ти є вакцинований, ти маєш набагато менше шансів захворіти, ти працюєш, ти заробляєш кошти, ти сплачуєш податки, ти наповнюєш бюджет, країна розвивається.
Якщо ти не вакцинований і, на жаль, ти захворів, перш за все, ти тратиш кошти своєї сім'ї, свої кошти на лікування, якщо це амбулаторне лікування. Якщо ти попадаєш в стаціонар, дійсно, держави передбачені ті ліки, які держава видає таким пацієнтам. На жаль, дуже часто у важких формах потребуються додаткові ліки, де пацієнти купляються за власні кошти. І, на жаль, якщо буде велика кількість невакцинованих людей, ну, буде завантаженість наших госпітальних баз висока. Де завантаженість госпітальних баз висока, там є завантаженість висока наших реанімаційних відділень. На жаль, кількість смертей буде збільшуватись. І це все призведе до того, що це може бути черговий локдаун, чергова червона зона. І, ну, це не потрібно нікому. Пане Олегу, ви зазначили про те, що інспектуєте лікарні, зокрема реанімації, і зазначили про те, що в реанімаціях це зазвичай ті люди, які не вакцинувалися. Чи можна сказати, відповідно до спостережень та з досвіду, що реанімація, скажу так, чи є реанімація конвеєром смертей для ковідних пацієнтів? Ми порівнювали завантаженість реанімаційних відділень весною і завантаженість реанімаційних відділень вересні-жовтні місяці. На жаль, якщо ми беремо весну цього року, середньостатистично 2-3 пацієнта ми завжди відправляли назад в стаціонар. Чи це переводили ми пульмонологічне відділення, чи це ми переводили інфекційне відділення, чи ми виписували взагалі пацієнта на реабілітаційне лікування. Що стосується штаму Дельта, він набагато агресивніший. Як він діє? Він набагато агресивніший. Спілкуючись з анестезіологами, з'явилися зовсім нові клінічні прояви. Це є незрозумілі кровотечі, тобто невиясненого генезу, часті кровотечі. Це є ураження нервової системи, судоми. Це є прихована клінічна картина. Тобто пацієнт може 7 днів взагалі не відчувати ніякої клінічної картини, крім незначних катаральних явищ і субфебрильної температури. І потім може бути пікове збільшення температури, пацієнт робить КТ, а в нього вже 50-60% ураження легень. І можливо такий варіант, що 2-3 дня сатурація буде триматися 98-96, а через 2-3 дня вона падає стрімко на 70. Таких випадків у нас було дуже багато. Тому, звичайно, при штамі Дельта важкість перебігу хвороби набагато складніше і агресивніше. Тому реанімаційні відділення у нас зараз забиті повністю. У нас немає такого зараз, щоб ліжко місце в реанімації пустувало. Тобто, на жаль, або пацієнт помирає, або пацієнт переводиться назад в стаціонар, і на те місце ми зразу автоматом беремо іншого пацієнта і боремося за нього. Але поки що Чернівецька область не у червоній карантинній зоні. Чи є зараз для цього всі передумови? На сьогоднішній день ми є в помаранчевій зоні. Є 6 чітких індикаторів. Це є там рівень госпіталізації, динаміка госпіталізації, динаміка тестування, динаміка первинно виявлених позитивних ПЛР-тестів і так далі, так далі. По цих всіх індикаторах ми в червону зону 100% найближчий час не переходимо. І враховуючи незначну вже позитивну динаміку, яку ми відмічаємо за останніх декілька днів, то, можливо, ми взагалі не зайдемо в червону зону. Ми взагалі вже так райдужно дивимося про те, що, можливо, з такою позитивною динамікою, можливо, через тиждень, через два ми зайдемо назад в жовту зону. Але це ще занадто рано про це говорити. Тобто це, знаєте так, спостереження за останніми 3-5 днями. Чому тоді ставлення до вакцин, наявних в Україні, так роздробило населення? Якщо людина соціально відповідальна,
вона хоче, щоб держава розвивалася, щоб вона, їхня, його сім'я була здорова, щаслива, то я не розумію тут позицію антивакцинаторів. Тобто, звичайно, вакцинація до кожного, до кожної особи, до кожної людини є індивідуальна. Тобто ніхто ніколи не вакцинує людей з якимись гострими перебігом якогось захворювання, розумієте? Чи з якимось переліком різноманітних захворювань, що є протипоказанням. Що є протипоказом. Звичайно, сімейний лікар індивідуально підходить до кожного пацієнта, до кожної особи і до кожного свого декларанта. Я завжди був на стороні вакцинації. Я підкреслюю, що я один з перших в області отримав вакцину і ні про що не жалкую. І якщо зараз прийде час, я буду вакцинуватися. Ну, тобто я на своєму власному прикладі можу сказати, що я майже кожного дня постійно десь в червоній зоні. Тобто, чи це є госпітальні бази стаціонару, чи це є реанімаційні відділення, чи це є первинка. Тобто я постійно комунікую з лікарями і я дуже радий, що я вакцинований. Тобто це однозначно є певний захист. Пане Лего, чи відомі вам факти, коли підробляють ковід-сертифікати? Звичайно, відомі такі факти. Це є і в засобах масової інформації, це є і в соціальних мережах. У нас є група, де ми всі комунікуємо, тобто всі наші надавачі медичних послуг і вертикаль охорони здоров'я, систематично, там, через день, чи раз у два дні, у нас постійно зум-наради. І одне з основних питань, ми постійно про це розповідаємо і комунікуємо, і доводимо, що якщо, не дай Бог, буде встановлено такий факт в Чернівецькій області, ці всю справу зразу передається правоохоронним органам. Одразу ж передається правоохоронним органам. Тому для мене є неприпустимо, що медичний працівник може підробляти ковід-сертифікат. Це пов'язано з тим, що він дискримінує взагалі вакцинальну кампанію. Тобто людина може казати, що вона є вакцинована і попадає в стаціонар. Задається питання, чи дійсно вона вакцинована. Тому я думаю, що правоохоронним органам потрібно цю ситуацію тримати під контролем. І я таке просто не признаю і признавати не буду. Не можу вас не запитати, тому що з 8 листопада, з вчорашнього дня, згідно із наказом Міністерства охорони здоров'я України, держслужбовців та викладачів, освітян почали відсторонювати від роботи в разі відсутності щеплення від коронавірусної хвороби. І я зазначу, що відповідно до цього наказу, до рішення відомства МОЗу, обов'язковій вакцинації підлягають працівники. Я перерахую цей список центральних органів виконавчої влади та їхніх територіальних органів, місцевих державних адміністрацій та їхніх структурних підрозділів, закладів вищої, післядипломної, фахової, передвищої, професійної, професійно-технічної, загально-середньої, зокрема спеціальних, дошкільної, позашкільної освіти, закладів спеціалізованої освіти та наукових установ, незалежно від типу та форми власності. І, звичайно, що стежачи за новинами, перелік професій, представники яких, звичайно, що підлягають обов'язковій вакцинації, будуть розширювати. Втім, дехто шукає обхідні шляхи, вже звертається до суду. І, звичайно, ми стежили за тим, якою є комунікація профспілок із Міністерством охорони здоров'я України. Пане Олегу, звичайно, що я розумію, яку ви посаду обіймаєте, і, відповідно, буду ставити запитання в рамках вашої компетенції. Яка ситуація, зокрема, щодо цього в Чернівецькій обласній державній адміністрації, у вашому департаменті? Чи є такі працівники, які не вакцинувалися? Якщо так, то чи їх відсторонили від роботи згідно із наказом МОЗу? Дякую за питання. Є наказ Міністерства охорони здоров'я, і я, як керівник департаменту охорони здоров'я,
яка реалізовує державну політику в галузі охорони здоров'я в нашій області, однозначно має виконувати цей наказ. Департамент охорони здоров'я, ми вакцинували 19 осіб, це всі вакциновані. В департаменті охорони здоров'я ніхто не відсторонений від роботи. І, до речі, десь перших 10 чоловік департаменту охорони здоров'я були одні з самих перших, які вакцинувалися на території області. Так же само, така ж сама інформація в мене є по Чернівецькій обласній державній адміністрації. Ну, у нас не було ніяких таких антивакцинальних поглядів, антивакцинальних розмов. Всі ми чітко розуміли, що вакцинація – це єдиний спосіб, перш за все, захистити життя, і це єдиний спосіб працювати і рухатись вперед. Тому ще раз підкреслюю, що в адміністрації, в департаменті охорони здоров'я ніяких антивакцинальних таких напрямків, поглядів, розмов взагалі не було і не буде, я думаю. Якщо людина має протипоказ, протипоказання до вакцинації? Так. Значить, затверджена довідка, вся первинна медична допомога вже з цим ознайомлена. Тобто, якщо людина має протипоказ, вона може звернутися до свого сімейного лікаря, і сімейний лікар може надати таку довідку. Тобто, це не є проблем. Наші сімейні лікарі вже з цим ознайомлені, ознайомлені з наказом, ознайомлені з формою цієї довідки. Тобто, якщо є протипокази, однозначно цю довідку людина отримає, так? Да, однозначно отримує. Пане Олегу, я хочу запитати вашої швидше суб'єктивної думки, ваше ставлення до цього, тому що переважна більшість людей, зрозуміло, я не дарма на початку програми зазначила, що лідирує антивакцинальний рух, так, антивакцинатори, і ми бачимо десь ті мітинги, які простежуються на теренах всієї абсолютно держави. Хтось це вважає, тобто, зокрема, наказ МОЗу, певним родом зазначу в лапках дискримінації, тому що є невідповідність до статей Конституції України, що суперечить, але це, відповідно, вже компетенція центральних органів влади. Відстороняють від роботи без збереження заробітної плати, не оплачують лікарняні. Ваша думка, ваша позиція щодо цього? Чи є це правильним? Дивіться, ну, моя думка однозначно наступна. Я вже за останніх півтора року постійно в цілодобовому режимі, підкреслив, цілодобовому 24/7 стараюся організувати так роботу, щоб в нашій області хворіло чим менше людей і чим менше людей помирало. Особливо беремо вересень-жовтень, це є дуже велика кількість навантажень на систему охорони здоров'я, починаючи від первинної ланки, закінчуючи вторинною, третинною ланкою і закінчуючи реанімаційними відділеннями. Я завжди буду на стороні того, що ми маємо вакцинуватися, ми маємо виробляти колективний імунітет. Чим швидше ми це зробимо, тим оця ситуація, яка в нас була, не буде ніколи. Я хочу працювати, я хочу сплачувати податки, я хочу, щоб держава розвивалася. Я хочу бути захищеним від цієї хвороби, я хочу, щоб була захищена всі моя сім'я, мої близькі, мої друзі. Тому я взагалі не бачу логіку вступати в дискусію з антивакцинаторами. Це їхня думка. Повірте мені, ця думка дуже швидко змінюється, коли вони попадають в стаціонар. І, не дай Боже, до реанімації. І дуже швидко починають дзвонити на цей телефон. Олег допоможе. Таких випадків вже було дуже багато, і з тих наших антивакцинаторів вже всі ставали вакцинаторами. Серйозно, так? Так, такі вже були випадки. Тому я ніколи цією ситуацією не спекулюю. Звичайно, я допоможу, чи ти антивакцинатор, чи ти вакцинатор, і так далі, і так далі. Тому що життя і здоров'я – це найбільші людські цінності, які можуть дані нам Господом Богом. Тому говорив, буду говорити, що вакцинація потрібна, і вакцинація на сьогоднішній день – єдиний спосіб подолати цю хворобу. Однозначно, зараз проходять різноманітні клінічні дослідження щодо лікування вже COVID-19. Ми вже знаємо, що найближчим часом вже виходять спеціальні ліки, які показали дуже гарну ефективність при COVID-19. Але це буде в майбутньому році і так далі. На сьогоднішній день, якби ми мали колективний імунітет,
ми б 100% не мали такої кількості смертей. От про це я хотів би, на цьому би хотів акцентувати увагу. І те, що ми робили, починаючи ще з весни 2021 року, ми закликали людей, приходьте вакцинуватись, приходьте здобувати колективний імунітет. Ну, на жаль, не всі до нас прислуховувалися. Рівень вакцинації також виріс досить серйозно, це порівнюючи з тим, що дуже багато людей побачили, що захворюваність росте, багато людей, хто почав хворіти, багато людей, хто почав попадати в стаціонар. І знаєте, хто самі перші люди, які вакцинувалися, ну, в області? Це ті, які переборили ковідом, і вони попали, на жаль, в стаціонар. От повірте мені, вони перші стояли в черзі, хто хотіли вакцинуватися, бо то лікування, ну, ніхто не хоче проходити знову і знову. Пане Олегу, ми маємо завершити, тим паче у вас через буквально кілька хвилин буде нарада. На сам кінець, який маршрут пацієнтів, так, тому що ви зазначили про заповненість ковід-ліжок, реанімацій в місті Чернівці, тобто чи ковідних пацієнтів направляють, відправляють, до прикладу, до Герцаївської ЦРЛ, чи до Сторожинецької, чи до Глибоцької? Перш за все, якщо появилися клінічні прояви захворювання, це субфебрильна температура, катаральні явища, перш за все, людина має бути соціально відповідальна перед своїми оточуючими, і вона має забезпечити окреме місце для себе, щоб менше контактувати з своїми родичами, близькими і так далі. Потім зв'язатися зі своїм сімейним лікарем. Сімейний лікар має розписати тактику лікування. Якщо клінічна картина буде продовжуватися, обов'язково здати ПЛР-тест. Якщо ПЛР-тест буде позитивний, розпочати лікування під наглядом сімейного лікаря. Якщо, на жаль, ситуація буде погіршуватися і буде падати показники сатурації, пацієнт починає задихатися, чи з'являється постійна висока температура, більше 38 декілька днів підряд, тоді сімейний лікар, скоріше всього, що буде приймати рішення про госпіталізацію пацієнта. Госпіталізацію пацієнта на сьогоднішній день займається екстрена медична допомога. Тобто є направлення від сімейного лікаря, є клінічна картина, пацієнт визиває швидку медичну допомогу, швидка медична допомога приїжджає, оцінює стан пацієнта, оцінює показники сатурації, температури, клінічну картину і госпіталізовує пацієнта. Вона госпіталізовує пацієнта в те місце, де є вільне ліжко для цього пацієнта. Кожного дня о 8 ранку і 8 вечора всі наші госпітальні бази звітують на екстрену медичну допомогу про кількість вільних ліжок, про кількість вільних ліжок з доступом до кисню, про кількість вільних ліжок в реанімаційних відділеннях. І безпосередньо лікар швидкої медичної допомоги приймає рішення, згідно статистики, яка в нього є, куди він везе пацієнта. Бували такі моменти вже цієї осені, де коли ми пацієнтів з міста Чернівці возили дійсно в Сторожинецьку лікарню, в Герцаївську лікарню, в Кіцманську лікарню. Такі моменти вже були. Тобто у нас був пацієнт, який показує показники сатурації 70, навіть нижче. І ми бачимо, що вільні точки доступу до кисня, підкреслюю, точку доступу до кисня, це не є концентратор, тому що концентратор не витягне сатурацію 70 ніколи. В нас немає найближчій логістиці, то тоді приймалося рішення госпіталізувати пацієнту той же самий Сторожинець. Це особисто я приймав таке рішення, зі мною комунікували. Пане Олегу, мусимо закінчувати. Дякую, що змогли прийти. Відпускаю вас на дякую. Нараду. Сподіваюся, що побачимось найближчим часом. Глядачам дякую, що були з нами. Побачимось і не перемикайте. На все добре.